Вітаю всіх на каналі «Кінобаза Полубудки». День у кожного починається по-різному. У мене, наприклад, сьогодні виїжджала з Батманом, відпало колесо у нього. Слава Богу, не машини. Повернула все додому. Зараз готуюся до прийому людей. Як ви розумієте, у Господа завжди свої плани на все. Тому ми повинні під це підлаштовуватись, завжди бути в настрої, з гумором відноситись до всіх ситуацій, які відбуваються з вами в житті. А я готуюся до цікавого заходу, який буде сьогодні відбуватися. І я вас проведу цим цікавим шляхом, щоб ви настроїлись на найкраще своє життя. Господь завжди вибирає для нас найкращий варіант розвитку всіх подій, які відбуваються в вашому житті. Запам'ятайте про це. Спочатку з дівчатами працювала Алла Антонова. Це керівник Академії жіночого ідеалу «Афродіта», що знаходиться у нас в Чернігові. Потім ми готували принзу всі разом. Кого цікавить рецептик, подивіться відео попереднє. Я вже розказувала, як готую її. Найближчий захід, який ми будемо проводити сумісно з Академією жіночого ідеалу «Афродіта», відбудеться 15 липня. Запрошуємо усіх бажаючих. Контакти для запису на захід ви знайдете в описі під відео. Родзинкою нашої програми є прогулянки полем та лісом. Кожна жінка повинна це спробувати, тому що прогулянка надає впевненості у собі та заряджає позитивом. Нагадую, а ми працюємо в звичайному режимі з 9 години ранку до 9 години вечора за попереднім записом всі дні тижня. Звертайтеся, наші контакти є в описі під відео. Для того, щоб настрій постійно покращувався, я насолоджуюсь квітами. І ось квіточки нові в моєму полісаднику будуть. Бачите, які гарні і красиві. Вони будуть не тільки для мене, а й для моїх бджіл, бо це будуть величезні кущі, які будуть давати дуже багато нектару, пилку, а бджолам це дуже потрібно. Ці прекрасні кущики я посажу поруч разом з моєю лавандою. Подивіться, яка краса. Вона тільки-но розвивається, та аромати на всю округу від неї. Пам'ятаєте, ми її з вами саджали в минулому році. Хто тільки доєднався на наш канал, перегляньте це відео. Там повністю інструкція по посадці прекрасної лаванди і по створенню свого Провансу. В День Конституції України кожен займається своєю справою.
Ми, наприклад, завершили друге огрібання картопельки. Подивіться, яка вона у нас файно виросла. Ще не квітне, але радує. Жука майже немає, ще ми його навіть і не оприскували. Хто пам'ятає, в минулому році ми його обробляли палином, гірким синім палином. В цьому році так само продовжимо експеримент. І жучари покинуть наш город, підуть до сусідів. Допомагала в огрібанні нам Пела. Я думаю, багатьом вона подобається. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і будьте завжди в курсі наших нових відео. Йдемо до перемоги, перемагаємо щодня. Українці – вільний народ, сильний. Тому ми переможемо. Ми обов'язково переможемо.